Привіт, це відеоблог «Спитай у тата», я Максим, і сьогодні ми з тобою поговоримо про такі важливі речі, як турбота про ближнього і співчуття до ближнього. Здатність співчувати, здатність доглядати, здатність турбуватися. Як у малюків, маленьких дітей і підлітків може з'явитися таке почуття? Можна прочитати безліч книжок з психології, набратися купу розумних дефініцій, але так нічого і не зрозуміти. Тому усі батьки світу давним-давно вигадали дієвий спосіб виховання цієї риси чуйності у своїй дитини. І що для цього робиться? Для цього в домі заводиться тварина. Пам'ятаєте про малиша і Карлсона? Коли малиш дуже хотів собаку. Ось. І та собака могла б замінити йому навіть таку дивну істотку, як маленький чоловічок з пропелером на спині. І Карлсон ще ображався і казав: «Хіба, малиш, я гірший за собаку?» Так, собака для дітей – це, ну, дуже важлива річ, про яку, ну, звісно, всі мріють. Але багато дітлахів так і ніколи не заведуть цього самого пса, бо живуть в квартирі, бо він потребує достатньо серйозного догляду. Взагалі, це серйозна справа, яка зазвичай лягає якраз на плечі батьків. Та сама історія і з котом, та сама історія навіть з канарейкою, але зовсім інша ситуація, яка все спрощує. З рибками! Так, це майже, ну, по-перше, це майже фінансово не витратно. Це не потребує прокидань о 7 ранку. А це зручно, бо це може стояти поряд із твоїм ліжком. Де взяти акваріум, я думаю, ти знаєш, на OLX. Ну, я жартую. В принципі, це недорого, якщо ти вибереш ось такий сферичний акваріум. Що туди помістити? Пару рослинок, їх можна виловити десь в озері чи Дніпрі. Ну, я жартую, вони продаються, вони теж недорогі. Ну і ось такий 25-літровий красень, він придатний для життя однієї нормальної істотки. У мене живе одна нормальна істотка, яка називається макропод. Хто це такий, як він виглядає і скільки він їсть? Ну і, звісно, забирає мої турботи, піклування і уваги. Ти дізнаєшся просто зараз. Підемо до нього в гості. Друзі, ми зараз з вами опустилися на дно нашого 25-літрового акваріуму. І ось ви бачите, до нас виплив макропод. До речі, ця рибка, вона лабіринтова, вона не потребує, ну, особливого якогось догляду. Все, він зник, ну хай відпочине. Тому що в природних умовах вона живе, в принципі, в болоті. Ну, ви бачите, що цей акваріум, він так розвивається, як така самостійна екосистема. Його, звісно, треба чистити, але не дуже часто це пов'язано з pH-ом води. Ну, коротше, є спеціальні... Оп, привіт! Спеціальні книжки з акваріомістики, ви з усім розберетеся. Доглядати за рибкою... Головне, знаєте, як доглядати? Головне, не перекормити. Рибка, яка багато їсть, вона не те, що буде повною, вона просто... Ну, їй може бути дуже погано. Ось. Так що, як варіант, заведіть собі ось таке. І повірте, ви навчитеся потроху турбуватися про цю тваринку. А потім, можливо, переходьте на більш важкі такі вже категорії речі. Типу котів, собак і канарейок. Отже, висновок нашої сьогоднішньої розмови. Навчишся турбуватися про рибок, зможеш бути чуйним до всього живого. Це відеоблог «Спитай у тата». Я Максим. До зустрічі!